Параграф 13. Міжнародна система відліку часу. Чому на Землі різний час? Ви вже знаєте, що Земля обертається навколо своєї осі, і поверхня освітлюється Сонцем неоднаково. Коли, наприклад, в Києві день, то на протилежному боці планети ніч. У один і той самий момент у різних точках планети, що лежать на різних меридіанах, час буде різним. Однаковим він буде лише в усіх точках, що лежать на одному меридіані, тобто тих, що мають однакову довготу. Час, властивий одному меридіану в даний момент називають місцевим, тобто сонячним часом. Місцевий час різнитиметься в усяких двох пунктах, довготи яких не однакові. Повний оберт на 360 градусів навколо своєї осі, Земля робить за добу 24 години. Відповідно, за одну годину наша планета обернеться на 15 градусів. Отже, на сусідніх меридіанах, проведених через 15 градусів, різниця в місцевому часі становитиме 1 годину. На сусідніх меридіанах, проведених через 1 градус, місцевий час відрізнятиметься на 4 хвилини. Саме на такі кутові відстані обертаються точки одного меридіана за вказані проміжки часу. Відлік місцевого часу. Отже, на західних і східних околицях навіть одного населеного пункту місцевий час різнитиметься, оскільки вони мають різну довготу. Ця різниця наростатиме зі збільшенням відстані між меридіанами. Місцевий час на меридіані, що розташований далі на схід від якогось пункту, випереджатиме час у ньому, а на меридіані, що далі на захід, відставатиме. Наприклад, якщо за місцевим часом у Києві полудень 12 годин, то в Донецьку вже 12 годин 29 хвилин, а у Львові в цей момент лише 11 годин 33 хвилини 56 секунд. Щоб установити місцевий час у різних пунктах, знаючи його в одному з них потрібно здійснити такі обчислення, знайти географічну довготу пунктів Києва, Донецька Львова. Установити різницю довготи між цими пунктами у градусах і мінутах, перевести різницю довготи в градусах і мінутах у різницю в часі у годинах, хвилинах і секундах. До відомого нам часу. 12 годин додати у випадку з Донецьком, що лежить на схід від Києва. Або ж від нього відняти у випадку зі Львовом, що розташований на захід від Києва. Отримане значення. Хто придумав? Годинні пояси. Відлік часу за годинними поясами запропонував у 1878 році канадський інженер Флемінг, який працював на залізниці і дуже гостро відчував незручність користування місцевим часом для узгодження розкладу руху поїздів, через 5 років. Поясний час уперше було введено в США, проте, незважаючи на міжнародну домовленість, перехід на цю систему відліку часу затягнувся на багато років. На території України, наприклад, поясний час було введено в 1919 році. Годинні пояси і поясний час. Користуватися місцевим часом, який у кожному пункті інакший, у повсякденному житті практично неможливо, тому що рухаючись на захід або схід з кожним градусом доводи, стрілки годинника потрібно було переводити назад або вперед на 4 хвилини. Для зручності у світі запроваджено міжнародну систему відліку часу. Для цього земну поверхню поділили на 24 смуги за кількістю годин у добі. Годинні пояси по 15 градусів довготи кожна. У кожному поясі по центру проходить середній меридіан. Місцевий час цього середнього меридіана домовилися вважати однаковим в даний момент для всіх пунктів у межах всього годинного поясу. Цей час називають поясним. Як читати карту годинних поясів? На карті годинних поясів сусідні пояси зафарбовано в різний кольор, щоб легше їх розрізняти. Межі поясів в океанах проведено суворо по меридіанах, на суходолі для зручності вони проходять по державних кордонах і адміністративних межах. Номери поясів зазначено на верхній або нижній рамці карти. Цифра на рамці вказує на відмінність у часі між даним годинним поясом і початковим нульовим. Знак плюс чи мінус біля цифри показує, яку дію слід зробити, додавання чи віднімання, щоб визначити поясний час відносно початкового поясу. Це важливо знати людям, які переїжджають з одного годинного поясу в інший. На карті також іншим кольором виділено території, де. Прийнятий час відрізняється від часу початкового поясу на вказане в цифрах значення. Робота з картою Яка різниця в часі існує між сусідніми поясами, який годинний пояс називають нульовим. Покажіть, звідки починають відлік поясів. З'ясуйте, наскільки відрізняється поясний час у Києві від поясного часу в Лондоні. В Україні за поясним часом 6 годин 30 хвилин, день року, 1 вересня. Котра година і яка дата в цей момент в Японії, у Лондоні за західноєвропейським часом 9 годин, котра година за поясним часом оцей момент у місті Дніпрі. Покажіть на карті лінію зміни дат. Поясніть, чому Магелан і його супутники, обігнувши землю під час навколосвітнього плавання, загубили одну добу. Середні меридіани годинних поясів віддалені один від одного на 15 градусів або на 1 годину у часовій мірі. Через той час у сусідніх годинних поясах різнитиметься рівно на 1 годину. Годинні пояси пронумеровано від 0 до 23 у східному напрямку. Середнім меридіаном нульового поясу є Гринвільський початковий меридіан. Першого поясу меридіан 15 градусів східної довготи. другого – 30 градусів східної довготи. Дванадцятого поясу 180-й меридіан. Двадцять третього поясу меридіан 15 градусів західної довготи. Час нульового поясу називають західноєвропейським. Першого середньоєвропейським, Другого східноєвропейським. Номер поясу вказує поясний час у момент, коли на Грінвіцькому меридіані північ 0 годин. Рухаючись на схід, стрілку годинника слід переводити на одну годину вперед, коли перетинаємо межу годинного пояса, а рухаючись на захід, на годину назад, а де починати відлік нового дня. Нова доба починається на лінії зміни дат, яка проходить найменш заселеною частиною Землі, переважно водними просторами Тихого океану посередині 12-го годинного поясу. Тобто лінія зміни дат проходить в основному вздовж 180-го меридіана, відхиляючись від нього лише в кількох місцях. Саме звідси нова доба починає крокувати планетою на захід. По обидва боки лінії зміни дат у межах 12 -го годинного поясу години і хвилини збігаються, а календарні дати різняться на одну добу. На захід від цієї лінії у східній півкулі буде, наприклад, 6 жовтня, а на схід у західній півкулі 5 жовтня. Якщо, скажімо, корабель перетинає лінію зміни дат із сходу на захід, то він миттєво з 5 жовтня потрапляє в 6 жовтня, незалежно від часу доби. Якщо ж переміщуватися в зворотному напрямку, то 6 жовтня потрапляєш у 5 жовтня, тобто одна і та сама доба відлічуються двічі. Час в Україні. Розташування України стосовно годинних поясів зручне. Понад 90% її території лежить у другому поясі. Тільки Луганська частини Донецької і Харківської областей виходять за його межі і простяглися в третьому поясі, а незначна частина Закарпатської області у першому поясі. Проте на практиці для зручності межі годинних поясів на суходолі проводять не суворо вздовж меридіанів, а з урахуванням державних кордонів чи меж адміністративних регіонів. У тих країнах, які мають значне широтне простягнення, наприклад, у Росії, Канаді, США. Тому вся територія України віднесена до одного-другого годинного поясу. Поясним, часом у нашій країні є час середнього для другого поясу Меридіана, який проходить майже через Київ. Ось чому в Україні поясний час ще називають Київським. За київським часом здійснюється рух поїздів, рейси автобусів і літаків. Межміський телефонний зв'язок у нашій державі. Літній час. У багатьох країнах у літній період годинники переводять на одну годину вперед. Це роблять для того, щоб ефективніше використати сонячне освітлення та економити електроенергію. Такий переведений час називають літнім часом. Літнім часом користується понад 100 країн світу. В Україні перехід на літній час дійснюється у ніч на останню неділю березня. У ніч на останню неділю жовтня одиникову стрілку повертають на одну годину назад, відновлюючи дію поясного часу. Запровадження і скасування літнього часу проводиться синхронно більшістю європейських країн, а тому на різницю в часі з ними це не впливає. Сусідніми регіонами Росії у літній період ми живемо за однаковим часом, а в зимовий з різницею в одну годину назад. Запам'ятайте, місцевий час це система відліку часу на основі реального сонячного часу, властивого кожному пункту на земній кулі. Годинні пояси це 24 смуги, на які поділена земна поверхня для здійснення поясного відліку часу. Поясний час це система відліку часу за місцевим часом на меридіані, що проходить посередині певного годинного поясу земної поверхні. Україна розташована у другому годинному поясі. Поясний час у державі називають Київським. Літній час це система відліку часу на одну годину уперед відносно поясного часу, прийнятого в даній країні.